Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Чергові хлопки пролунали на військовій базі на аеродромі Воронежа. Максимально задіяні всі наявні спецслужби. Очевидно, бавовна наробила багато біди окупантам. Говорять про диверсію, але вже зрозуміло, що ранок для загарбників не дуже теплий. Вони думали, у Воронежі будуть в безпеці? Поставки західної зброї дали можливість Збройним силам України все активніше застосовувати нову тактику у війні з РФ. Завдавати влучних ударів по тилових складах, логістичних і командних центрах окупантів. Дістається окупантам і на території самої Росії. Представник Головного управління розвідки України Вадим Скібіцький в інтерв'ю німецькому Bild підтвердив, що на території РФ від початку повномасштабної війни працюють українські агенти. Операції дуже важкі і вимагають великої підготовки, тому що російські військові об'єкти добре охороняються. Наші цілі суто військові об'єкти Збройних сил Росії, з яких здійснюються атаки на Україну. Центри матеріально-технічного забезпечення, командні пункти чи гарнізони з великою кількістю солдатів, пояснює Скібіцький. Таємничі пожежі та вибухи, що поширилися в Росії останніми тижнями, викликали підозри та інтерес. Якщо вони не випадкові, то порушують важливе питання, чи можуть такі диверсії змінити розрахунки російського президента Володимира Путіна з виконання його погроз застосувати ядерну зброю. Директор ЦРУ Вільям Бернс зазначав, що Путін вважає, що не може дозволити собі програти в Україні. Швидше за все подвоїть ставки і що до його обрязкання ядерною зброєю не можна ставитися легковажно. Авріл Хейнс, директорка національної розвідки, заявила Комітету Сенату США зі Збройних сил, що переорієнтація Росії на Донбас, імовірно, є лише тимчасовим зміщенням. Оцінила, що стратегічні цілі Путіна, імовірно, не змінилися і попередила, що його вторгнення може стати більш непередбачуваним і потенційно ескалаційним. Захід залишив кілька варіантів на збільшення ціни, крім самої війни, на випадок, якщо Путін вирішить застосувати зброю масового знищення на території України або розширити своє вторгнення до Молдови. Надання США і союзниками можливості української диверсійної кампанії всередині Росії сигналізує про значні втрати, які Путін не зможе собі дозволити, але це ризиковано. Проведена погано чи надто агресивно така кампанія може швидше спровокувати, ніж запобігти. Це може дати Путіну привід для ескалації та подарувати йому наратив, який він міг би використати, щоб заручитися підтримкою всередині країни. Диверсії в тилу ворога є фундаментальним елементом бойових дій спеціальних операцій. Це невід'ємний інструмент для повстанців або армії, що стикається з противником, який переважає чисельністю або технікою, як у випадку з Україною. Це найкраще працює для тих, хто користується перевагою домашнього поля. Оператори використовують знання місцевості та свою здатність спілкуватися з місцевим населенням. Такі умови забезпечують ефективну розвідку цілі. Відомо як ближня розвідка цілі та можливість безпечно проникнути всередину, виконати завдання та залишити ціль без непередбачених подій. Ця можливість була в арсеналі сучасного розвідувального співтовариства США ще від часів Джетбурзької програми Другої світової війни, за допомогою якої попередник ЦРУ управління стратегічних служб підтримувало групи опору в Європі та Азії. Оновлена версія концепції Джетбурга залишається основним компонентом рекомендацій допомоги, розвідки та навчання, які розвідувальна спільнота США та підрозділи спеціальних операцій США надають Україні. Модель Джетбурга ідеально підходить для України, а також для балканських союзників США по НАТО, оскільки вони стикаються з чисельно переважаючим, але, як показали недавні події, від початку неефективним російським військовим противником. Хоча Росія спромоглася подолати початкові невдачі в Сирії, їй складно пристосуватися до динамічних польових умов. Російська армія не навчена і не підготована належним чином до цієї війни. Вона страждає від корупції та жорсткої структури командування, поганої логістики, проблем з моральним духом та залежності від вогневої потужності, а не від маневреності. На відміну від сирійських повстанців, український опір включає велику кількість організованих професіоналів, які отримали велику підготовку, досвід та постійну матеріальну і розвідувальну підтримку з боку Заходу. Щобільше, українці буквально розмовляють однією мовою зі своїми противниками та мають велику спільну історію. Етнічні українці живуть у Росії та інших колишніх радянських республіках протягом поколінь і є невід'ємною частиною суспільства. Захід також має унікальну перевагу у своїй здатності використовувати досвід, ресурси та можливості колишніх країн Варшавського договору, які тепер є членами НАТО. Ці колишні союзники Росії розуміють, як діяти в щілинах авторитарної поліцейської держави Кремля. І мають унікальні здібності, і що не слід скидати з рахунків – бажання. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!